Керамічними можуть бути не лише предмети вжитку, але й витвори мистецтва. Принаймні це на власному прикладі демонструє маляр по глині Василь Боднарчук. В Івано-Франківську він представив свою авторську виставку «Довитоків». До неї увійшли понад 40 як площинних композицій, так і об'ємно-просторових. Одне серед найбільших натхнень автора – архітектура рідного краю. Їй він присвятив окрему серію своїх творінь. Загалом, переконаний Василь Боднарчук, техніка, у якій він працює, є унікальною. Це є поєднання графіки, скульптури, живопису. І це все разом дає такий цікавий симбіоз. І вони звучать по-сучасному. Причому ці роботи, вони, можна сказати, вічні, тому що якщо їх не бити, бережно відноситись, вони живуть, як вже дослідження доказують, з 5-6 тисяч років ми маємо. Щоправда, в експозиції Боднарчука не лише роботи, які нагадують живопис, але й абстракційні. Кераміст експериментує з формами, фарбами та навіть додає до своїх творінь кольорове скло. Завдяки цьому, на думку автора, кераміка наче оживає. Митець пояснює, колись поставив собі за мету робити з глиною те саме, що будь-який інший художник робить на полотні. Я беру просто стеком і малюю як графітом чи олівцем на полотні, на папері, так само на цьому. А потім це все запікається, випалюється, додаються кольори і пічка робить чудо. Василь Боднарчук народився у Тязеві, навчався у Косові і Львові. Нині доцент кафедри художньої кераміки Львівської національної академії мистецтва. З експозицією «Довитоків» кераміст вже побував у Коломиї, далі планує вирушити у Яремче. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.